Доброго ранку, 8.30. На ЮА Поділля випуск новин, п'ятниці, 14 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Дводенний освітянський фестиваль «Хмельницький Едфест 2020 Next» стартує сьогодні в 10-й годині в Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Виконуючи обов'язки директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Світлана Губай розповідає, учасники ознайомляться з інноваціями в освіті, обміняються практичними навичками, на них чекають дискусії та спілкування і понад 20 майстерок з фіналістами національної премії Global Teacher Prize Ukraine, членами громадської організації «Нові», вчителями Хмельницького, Києва, Тернополя, Полтави і Львова. У програмі фесту 5 дискусійних панелей на освітні теми, виставки книг та сучасного шкільного обладнання. Переможця конкурсу на посаду директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» планують обрати сьогодні в обласному центрі. Про це Суспільному каже голова конкурсної комісії з обрання директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Олександр Янцаловський. За його словами, наразі до конкурсу допущено 5 кандидатів – головного бухгалтера міської лікарні Ірину Бондар, акушера-гінеколога Валерія Гарбузюка, колишнього директора фірми «Фармація» Анатолія Побережного, головного лікаря Хмельницької районної лікарні Олександра Костюка та заступника головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Івана Гуцула. Людина розказує і аргументує своє бачення розвитку цього комунального підприємства, як він буде діяти в найближчих 3-5 років. І члени конкурсної комісії, а серед них фахівці, 3 представники від управління охорони здоров'я, 3 представники від громадської ради, але це теж люди обізнані в медицині, і 3 представники від колективу, також медики, лікарі. Оця вся команда така, яка називається конкурсною комісією, вона оцінює ці перспективи. Тобто ми, це змагання конкурсних пропозицій. Яке найбільш позитивне враження конкурсна пропозиція справить на членів комісії, ну за ту конкурсну пропозицію буде голосувати. Це фактично програма дій. З цією програмою дій конкурсант йде на вибори, і якщо перемагає, ну він зобов'язаний виконувати цю програму дій. За словами Олександра Янциловського, сьогодні конкурсна комісія також розгляне апеляцію ще одного кандидата на посаду директора Хмельницької міської лікарні – хірурга Володимира Воксара, який був дискваліфікований. Якщо його апеляція комісії буде задоволена, то Володимир Воксар буде ще одним кандидатом на посаду директора та змагатиметься за можливість очолити лікарню. Лікарні Кам'янця-Подільського отримали медичне устаткування, меблі, ковдри та постільну білизну від німецького благодійного фонду, з яким 2 роки співпрацює місто. Про це Суспільному розповідає заступник Кам'янець-Подільського міського голови Вадим Савчук. За його словами, це вже 6-й гуманітарний вантаж від німецького фонду, який надійшов до Кам'янця-Подільського. В першу чергу отриманим устаткуванням та меблями укомплектовуватимуть перинатальний центр, далі інші медичні установи міста, каже Вадим Савчук. Екологічні одяг, взуття і аксесуари для них створює з овечої вовни та коконів шовкопряда кам'янчанка Лариса Клепер. Художниця, графік, ілюстраторка книжок 8 років тому змінила напрямок роботи і досі працює з вовною. Каже, це енергетичний та екологічно чистий матеріал, з яким їй приємно працювати і усвідомлювати. Своєю творчістю вона не шкодить планеті. Щоб виготовити такий шалик, розповідає кам'янчанка Лариса Клепер, необхідна вовна вівці. Тварина не вбивається, тварина живе, просто зістригаються локони овечі, і ми їх використовуємо в аляні. От ми їх привалюємо. Зокрема, тут це шалик, він приваляний, волокна привалені на шовк, натуральний маргіланський шовк. Для виготовлення шапок, шаликів, сумок і брошок майстриня використовує тонку і м'яку вовну овець. Такі тонкорунні породи вирощують фермери Італії, Прибалтики і Німеччини. Працює художниця в двох техніках валяння – сухому і мокрому. Для мокрого розкладені шматки вовни змочують мильним розчином, пресують, додають для фактури волокна бамбука, кропиви чи для блиску шовкові або віскозні нитки. Далі мнуть, скручують і чекають повного висихання. Вовна набуває форми сама, каже Лариса. Матеріал надзвичайно енергетичний. Він має свій характер, тому що коли починаєш роботу, ніколи не знаєш, який в тебе буде кінцевий результат. Це дуже цікаво, особливо для художника. Сухе валяння – вбивання вовни голкою. Так майстриня здебільшого декорує іграшки і брошки. Береться невеличкий шматочок. От зараз у мене буде процес декорування. Мені треба нанести полосочки от на цю рибку, зробити її красивою. Вовна вбивається голочкою поетапно. Таким от чином. Це наноситься
Ну, навіть неможливо порахувати, скільки ударів голочкою треба нанести. Із овечої вовни художниця створює шапки, шарфи, взуття, тканину для одягу, жіночі сумки і косметички, дитячі рюкзаки в вигляді тваринок та іграшки. Каже, вироби її купляють в Україні та більше замовляють з-за кордону. Лариса розповідає, влаштовувала модні покази своїх колекцій і сама носить свої вироби. Люблю носити свої вироби, ношу багато аксесуарів, люблю сумочки, шапочки, рукавички, взуття зробила для себе, для рідних. А із порожніх коконів шовкопряда Лариса Клепер створює намиста. Фантазую, збираю їх різні от такі намиста, поєдную з намистинами, буває дерев'яними, з кристаликами різними, з натуральним камінням і в різній кольоровій гамі. Зі слів майстрині, всі матеріали для її виробів не шкодять природі, для неї це важливо. Наше життя настільки стимулює нас задуматись про те, як ми використовуємо природні ресурси, як ми живемо в навколишньому середовищі. І, звичайно, хочеться берегти все, що нас оточує. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. За кілька секунд ефір Суспільного мовника «Я Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.